Вітаю вас. Сьогодні середа, 7 серпня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску ви побачите наступне. Проїзд у Житомирі поки не здорожчає. Ліки для онкохворих і житло переселенцям. Про це та інше далі більш детально. Проїзд у житомирському транспорті поки що не здорожчає. З порядку денного виконавчого комітету зняли цей проєкт рішення. Напередодні відбулися громадські обговорення. Ніна Томчук розповість про це детально. Проїзд поки не здорожчає. На черговому засіданні виконавчого комітету планували розглянути питання підняття вартості проїзду у громадському транспорті Житомира та затвердження умов конкурсу з перевезення пасажирів. Затвердити вартість проїзду на тролейбусах, трамваях в розмірі 5 гривень при оплаті готівкою. При оплаті транспортною карточкою, карткою, відповідно, в розмірі 4 гривні. Така ж ситуація, диференціація йде, відповідно, на автобусних маршрутах. Тобто 7 гривень при оплаті готівкою, 6 гривень при оплаті транспортною карточкою, яка буде розповсюджуватись, відповідно, вже на весь рухомий склад громадського транспорту, комунальний, приватний. Врегулювання питання забезпечення пільгових категорій громадян. А саме, які визначені у нас законами України про соціальний захист відповідної категорії громадян буде надано безоплатно, без обмежень дане право, реалізацію даного права на безкоштовний проїзд і на комунальному, і на приватному транспорті. Мають відповідно мати засіб обліку, а саме картку житомирянина, які вони будуть фіксувати в транспорті, в тролейбусі, в трамваї, автобусі, маршрутці відповідно. І ми будемо вже бачити об'єм цих перевезень. Та і орієнтуватися, скільки потрібно коштів міського бюджету на покриття збитків перевізникам за ці перевезення. Що стосується такої категорії, як пенсіонери за віком, передбачається знижка вартості проїзду в розмірі 3 гривні, як і на комунальному транспорті, так і на приватному. Але без обмежень по часу, що ми зараз бачимо, така ситуація поки складається. Напередодні відбулися громадські обговорення цих планів. Під час виконкому заступник міського голови Дмитро Ткачук запропонував зняти питання на довивчення. Для того, щоб відпрацювати всі пропозиції громади, от якраз проводяться громадські слухання. Після цього громада разом з департаментом, заступником відпрацьовує всі ці питання і потім знов будемо спілкуватися. У громадськості була низка питань до представників міської ради як щодо планованого здорожчання вартості проїзду, так і щодо виконання умов перевізниками. Там зміна машин, заміна 10 років, 5 років і все інше. Це було обов'язковою умовою ще в 2017 році, коли ви прийняли рішення про підвищення вартості проїзду до 5 гривень. Наразі, скажіть, будь ласка, людям, у якого перевізника, конкретно по кожному перевізнику, наскільки оновився і змінився рухомий склад? На міських автобусних маршрутах відсутні, тобто виведені автобуси, які старше 10 років. Це повністю нові автобуси на 126 маршруті. Повністю фактично нові автобуси на 10-му маршруті, а завтра вже на об'єднаному 110-му, 10-му. І така тенденція буде тривати. Також Дмитро Григорович розказує нам, що будуть змінені умови конкурсів, буде валідація, буде GPS, ми можемо дивитися по всьому. Але по факту, через рік цього вже не стало. Чому ви не хочете тратити 120 мільйонів гривень щороку на ДТУ? Чому ви не хочете його зробити генеральним перевізником, який би наймав автобус, який дивився, який автобус іде на лінію? Не те, який поставили вам на конкурс, вам поставили один, а по факту їде той, що відпадають колеса, собача будка. Чому ви не хочете це зробити? Чому ДТУ збиткова? Чому перевізники жирують і нормально живуть? Правильно. Не халівар, не базар, якби, а громадське обговорення, правда? Давайте доповідач завершить презентацію. Ви почуєте все, що є в управлінні, що пропонується. А потім скажемо, нам не цікаво, що пропонується, ми хочемо просто покричати. Якщо ми не підтримуємо це питання і не піднімаємо тарифи, ми не зможемо працювати. Ви кажете, восьмерка погана, там ще якийсь поганий, а нема що. Увірте, ви кажете, водитель. Да, водителя гроші в кармані. І перевізник якби не сперечався, зараз дуже проблема на бумажці, я вам просто бумажку привів, на будь-якому заводі нема кому працювати. Якщо той водитель навіть щось там він зробив не те, і ви повірте мені, голову вниз цей перевізник, завтра вже нема кому їхати. Тому треба условія, тому ми за це боремося, і Дмитро Григорович, і Костянтин Володимирович, щоб був валідатор, щоб був GPS. А ми всі перевізники, повірте нам,
Ми за двома роками, щоб був валідатор, щоб не касатися налічки. Провів карточку, я гроші в мене вже в банку є. Питання громадського транспорту планують переглянути та винести на засідання виконавчого комітету згодом. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Фонд житла для переселенців планують створити у Житомирі. Нагадаємо, раніше люди мешкали у комунальному готелі «Житомир», який продали. У міській раді розповіли, на умовах співфінансування із державним бюджетом хочуть придбати декілька квартир, які перебуватимуть на балансі міста. І саме туди поселять найбільш соціально незахищені верстви населення. Виконавчий комітет це рішення підтримав, направлять листа до Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. На відповідь чекають уже наступного тижня. Формування фонду для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, оскільки існує постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає можливість здійснення цього шляхом співфінансування 50% з місцевого бюджету і 50% з державного. Ці квартири, які буде закуповувати місто для внутрішньо переміщених осіб, ці квартири будуть знаходитися у власності міста. Дай Бог, закінчиться війна, там люди переїхали, ці квартири залишаються у власності громади міста. І хочу ще сказати за тих, які, можливо, без груп, але з дітьми сидять. У нас є і діти, де по три чоловіка в сім'ї діток, по двоє. Їх порядка 70 чоловік в готелі «Житомир». Вони теж нуждаються в соціальному житлі. Ми будемо раді хоча б общежитию якомусь. Понимаєте, от нам предлагали з общим туалетом, одним на коридор. Ми согласні пойти, навіть я зі своїм інвалідом согласна. Дайте його, пожалуйста, дайте. Ми будемо бідствувати, ми будемо тягнутися із останніх сил, але дайте, пожалуйста, кришу над головою на час війни, бідну, саму просту, з біднішими условиями, ну, щоб я не думала, що мене в декабрі попросить хазяйка уйти. Одна сім'я з двох пенсіонерів і особи з інвалідністю другої групи, там вони вже винаймають собі житло, ми сплачуємо, вже сплатили практично всі їх витрати, пов'язані з наймом, вони отримують соціальні виплати і все нормально. Одна родина також, там особа є, яка учасник бойових дій, внутрішньо переміщена особа. Учасник бойових дій, він також відвоював, прийшов, нема де жити. Він ВПУ, учасник бойових дій. Так, він інвалід другої групи. Зараз ми включили, зареєстрували, включили в програму державну. Сьогодні він чи вчора, він вже отримав компенсацію, вже підібрав біля мільйона гривень, отримав на закупівлю квартири. Біля мільйона державна програма, але ну ця державна програма, вибачте, якщо ми візьмемо, скільки в нас там 15-13 квартир на рік іде по цій державній програмі, якщо ми візьмемо інші міста, навіть області, там може буде одна квартира, а може ні. І кожна з цих семи сімей відпрацьована, п'яти з залишкових сімей, і ми, повірте, департамент практично кожного дня зранку до вечора працює над тим, щоб винайти прийнятне житло, оскільки кошти вже закладені в бюджеті. І, зокрема, по родині Жанни Васильівни, яка сьогодні тут говорила, ми підібрали їй три варіанти житла, зокрема, двокімнатну квартиру близько біля 12-ї школи. Тобто там абсолютно всі можливості для того, щоб люди їх вийняли. Ми будемо з ними працювати, і кожна родина не залишиться незалишеною. Ми вже про це, говорили, що ми з ріелтором, не з винаймачем. Я бачу соціальне, саме бідне, не треба мені двох комнатів, дайте мені кришу, соціальне жилье, щоб мене не вибрали зимою, нікуди. Ну, вже все робимо для цього. Жанна Васильовна, ми ж з вами, ви ж знаєте, що ви стоїте, вони ж перші ну, на черзі на отримання. Чекайте. Це тихо. Ми ж сьогодні для цього і внесли це питання, правильно? Для того, щоб отримати фінансування з Мінтота, да, із міського бюджету. Після того, як ми виконаємо свою функцію, ми ще можемо звернутися до обласної ради, щоб депутати обласної ради також, може, профінансували частину коштів, дали, і ми ще по співфінансуванню могли ще декілька квартир купити. Ну ми ж ну, працюємо. Ми зараз предложили, ви розумієте, у мене жилья немає. Имущество сгорело в Донецке, ничего нет. Ребеночек болеет у меня, купаться негде. И нам хотя бы и сын инвалид, хотя бы ребенок, я и сын, но жили в нормальных условиях. Не один туалет, не одна ванная на всех. Ребенок, так правильно, так ми ж пропонуємо вам квартиру, за яку міська рада повністю оплачує кошти за цю квартиру. А соціальна гарантія – це просто відношення до вас, міста Житомира. 5 років допомагали, не виганяли все. Ну, я не вірю в те, що щось змінилося.
Онкохворі Житомира та області не повністю забезпечені препаратами для лікування. Щороку до Житомирського обласного онкологічного диспансеру на діагностику звертається понад 100 тисяч дорослого населення, 7 тисяч з яких госпіталізують. Про графік поставок ліків в область дивіться далі. З 2014 року у МОЗ змістились поставки ліків для пацієнтів з онкозахворюваннями. Тендери на закупівлю життєво важливих препаратів майже за всіма державними програмами провели лише наприкінці року. Відтак хворі в регіонах отримують безкоштовні ліки в вересні-жовтні. Постійно поставки зсувались. Ну, це, знаєте, може це зв'язано з проведенням тендерів, закупівля, транспортування. 18-й рік, от зараз ми вже закриваємо майже 18-й рік, 08-19 року. Значить, до області надійшло, значить, ліків для дорослих хворих на онкологічні, онкогематологічні захворювання на 6 503 000. У Житомирському обласному диспансері говорять про дефіцит препаратів. Через постійні перебої з постачанням ліків за рахунок МОЗу лікарі не можуть прописати перелік препаратів у замовленні. Ми препарати отримуємо з трьох основних бюджетів. Перша – це заявка МОЗа по онкології. В минулому році вона була на 11 мільйонів, в цьому році вона, наша заявка була на 18 мільйонів. Крім того, ми отримуємо хіміопрепарати за кошти закуплені за кошти МНС, тобто чорнобильцям першої третьої категорії і ліквідаторам. І ми отримуємо хіміопрепарати закуплені за кошти обласного бюджету. Ми не можемо навіть чітко передбачити, які нам препарати потрібні, тому що ми не знаємо, що ми отримуємо, коли ми отримуємо і які препарати ми отримуємо. Розумієте, за рахунок мозку. Препарати, як паклітоксел, які застосовуються майже в усіх схемах лікування раку яєчників, раку молочної залози, раку легень, колоректального раку, він зараз у нас відсутній. Доступні залишки безкоштовних ліків пацієнти можуть знайти на сайті медзакладу. Проте ряд препаратів хворі мусять купувати власним коштом. Пацієнти, які отримують хіміотерапію, вони можуть передбачувати, наприклад, да, які у нас залишки, які препарати у нас є, вони знають, які препарати вони отримують і знають, наприклад, що їм треба купляти, що їм не треба купляти. У МОЗ оприлюднили інформацію про рекордно оперативні поставки медпрепаратів, яких вдалося досягти завдяки ефективним процедурам державних закупівель через міжнародні організації. У відомстві повідомили, що невдовзі онкохворі пацієнти зможуть отримати безкоштовні ліки. Олександра Давидова, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1. 19-річному Максиму Сахневичу з Черняхова потрібна допомога. Юнаку проводитимуть аутологічну трансплантацію кісткового мозку. У серпні минулого року Максиму діагностували рак лімфовузлів другого ступеня. Після 6 курсів хіміотерапії він закінчив лікування, але через 4 місяці хвороба повернулася. Зараз Максиму потрібне дороговартісне лікування та аутологічна трансплантація кісткового мозку, аби не дати хворобі прогресувати далі. Лікарі дають втішні прогнози за умови аутотрансплантації. За таке лікування сім'ї потрібно буде заплатити більше 200 тисяч гривень. Але самостійно таку суму їм не зібрати, тому просять допомогти у небайдужих людей. Допомогу можна перерахувати на карту на ім'я Сахневича Максима. Грибна пора триває на Житомирщині. Любителі грибів традиційно збирають їх із травня по жовтень. Лікарі ж закликають йти до лісу, знаючи про класифікацію грибів та ризики, пов'язані з вживанням цього продукту. Серед найголовніших застережень – не брати у кошик ті гриби, які під сумнівом, хоча й незначним. Детальніше про поради лікарів дивіться у наступному сюжеті. Пам'ятати потрібно, що гриби бувають не лише їстівні чи неїстівні. Класифікація більш розгорнута, розповідає начальник головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Олександр Шпита. Якщо ти йдеш в ліс і хочеш назбирати грибів, і знайшов гриба, і в тебе є хоч маленький сумнів, тобто навіть на деяку долю відсотка, що ти не впевнений, що це є їстивний гриб, ти повинен просто його викинути. Тому що всі гриби, вони, як правило, діляться, ну, класифікації є різні, але гриби діляться на їстивні гриби, неїстивні гриби, умовно їстивні гриби, отруйні і сильно отруйні гриби. І та категорія, яка відноситься до неїстивних, отруйних і сильно отруйних грибів, вони, як правило, по своїм зовнішньому вигляду дуже схожі на ті гриби, які є їстивними. І дуже часто, коли спілкуємося ми з тими людьми, які вже потрапили в халепу і захворіли, і ми ведемо розслідування, то вони, як правило, кажуть, та я їв там чи опеньки, наприклад, які дуже похожі до тих грибів, які є отруйними, тим самим блідою поганкою і їм подібною.
Кожен гриб собі тримає отруйні речовини, які називаються птомаїни. В їстивних грибах їх є менше, вони термонестійкі. Сумнівним грибам не місце у кошику і на столі. Також лікарі забороняють купувати гриби на ринках, оскільки у зібраних грибів є обмежений термін придатності. Термін зберігання грибів – 24 години. Тобто, якщо сьогодні пішов в ліс, з лісу прийшов, повинен вже цей же день їх перебрати. Важливо, що ти маєш там робити. Якщо сушити, то перебрав, помив, відчистив їх від землі, від станків лісу і вже поклав їх там в відповідні місця, де проводиться сушка. Якщо ти плануєш їх там консервувати, жарити, обов'язково повинен прокип'ятити. Як мінімум 10 хвилин, я думаю, що 20 хвилин, 30 хвилин – це є той термін, де є ризик мінімізований тому, якщо це їстивний гриб, чи білий гриб, чи прирівняні до нього гриби їстивні. Отака технологія повинна обов'язково дотриматися. У грибів є протипокази для вживання. Діти в списку перші. Цього року вже зареєстрований один випадок отруєння грибами дитини 12 років. Гриб сам по собі – це є їстивний продукт, їстивний гриб. Але він є тяжким для освоєння шлунково-кишковим трактом. І ні дітям, ні людям похилого віку, ті, які, ну, як правило, мають вади, вже хвороби кишково-шлункового тракту, обмежитись треба від вживання грибів. Я хочу вам навести приклад. Ми щороку узгоджуємо меню харчування в школах, в дитячих дошкільних закладах. Ми в категоричній формі забороняємо вживання будь-яких грибів чи грибних продуктів в дошкільних чи шкільних закладах. Якщо ж отруєння грибами таки сталося, не лікуватися вдома, а одразу звертатись за допомогою до лікарів. І вже стався випадок. Вжили гриби, і от людина після вживання, харчування грибів відчула в собі якесь зле. Як правило, це нудота, підвищення температури, велика пітливість, можуть бути розлади нервової системи, бо, як правило, йде всасування в шлунку зразу моментально отруйних речовин. І, до речі, шлунковий сік не вбиває отруйні речовини, не вживається. Іде розлад нервової системи, головокружіння, може бути запоморочення, втрата свідомості, болі в шлунку, в епігастральній області. То, як правило, знову ж таки, треба вжити, однозначно треба звертатися до медичної допомоги. Я зразу говорю, якщо в домашніх умовах можна там боротися з якимись розладами такого місцевого характеру, то тут треба вжити всі заходи для того, щоб визвати швидку і швидко надати невідкладну допомогу. Алла Уманець, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Житло у новобудові за рахунок пільгового молодіжного кредиту у Житомирі отримала сім'я у складі матері та сина. Міський голова під час засідання виконкому передав договір на однокімнатну квартиру Юлії Франівській. Нагадаємо, кредит надали згідно з міською програмою забезпечення молодих сімей та одиноких молодих громадян у Житомирі на 2018-2022 роки коштом міського бюджету. Молода сім'я у складі двох осіб. Молода мама Франівська Юлія Вікторовна та 4-річний син Владислав. Давай. Ну і це для мами. Дякую. Це головне. На честь Дня Незалежності України у Києві відбудеться хода гідності замість військового параду. Про це повідомляє Офіс Президента України. Наші журналісти запитали житомирян, як вони оцінюють нововведення. Ну, якщо це свято, то повинно, треба святкувати його. Як звичайно. Парад потрібен? В Києві? Так. Може бути. Вважаю, що потрібна зміна сценарію, однозначно. Старий формат, в принципі, як на мене, вже віджив себе. Повинно бути щось. Я не кажу, що повинно бути, що як колись там нам показували, військовий парад, там техніка, нові зразки та озброєння. Але
щось повинно бути. Відзначати день народження обов'язково. Ну, я думаю, що потрібен, тому що це якесь святково і дуже урочисто. Можна святкувати і без параду відчувати себе українцем. Вважаю, що треба все ж таки це робити. Це дуже підніме дух і дуже, дуже важливо. Не хотілося б, щоб наш народ сходився десь в якесь одне місце, щоб ми всі разом святкували, щоб вдівали вишиванки, щоб з прапорами України виходили, співали якісь пісні такі, які говорять про те, що ми один народ, дружній. На Житомирщині під час пожежі загинули син і батько. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку у селі Велика Чернігівка Овруцького району. Про це рятувальників сповістили сусіди, які, прокинувшись вночі, побачили з вікна заграву. Вони одразу побігли до сусіднього будинку, аби допомогти вибратися господарям, однак потрапити в оселю їм не вдалося. Рятувальники, що прибули на місце події, провели розвідку у середині помешкання та виявили в одній із житлових кімнат на підлозі тіло загиблого 56-річного господаря у селі, а біля порогу вітальні його 32-річного сина. Ймовірно, вони намагалися вибратися із задимленого житла. Попередньо встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. Провівши розвідку всередині оселі, вони виявили тіла двох загиблих чоловіків – 56-річного чоловіка та його 32-річного сина. Обоє перебували на підлозі, тому, скоріше за все, вони намагалися врятуватися з задимленого приміщення, але їм не вистачило сил. Загалом вогнем знищено дах будинку та дві господарські будівлі, які були розташовані впритул. Подальше розповсюдження полум'я вогнеборці не допустили. Попередньо встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. За словами сусідів, батько зі своїм сином полюбляли палити прямісінько у житловому будинку. Тому, враховуючи останній трагічний випадок, рятувальники Житомирщини вкотре застерігають населення дотримуватися хоча б елементарних правил пожежної безпеки. Не куріть у ліжку, не куріть в оселі. Куріння – це і так досить згубна звичка. Як ми бачимо, вона може позбавити не лише майна, а й життя. Якщо ж говорити про статистику стосовно пожеж, то упродовж 2019 року їх уже ліквідовано понад 2600, на яких загинуло 38 осіб. У порівнянні з аналогічним періодом 2018 року, то пожеж виникло майже на 1000 менше, але загиблих на 18 більше, тобто 56. На автошляху Київ-Чоп автомобіль зіткнувся із колесовідбійником. Аварія сталася на 94-му кілометрі автошляху Київ-Чоп неподалік села Царівка Коростишівського району. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Hyundai, 27-річний житель Кривого Рогу, рухаючись у напрямку Києва, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з колесовідбійником. У наслідок ДТП водій отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до лікарні. Зараз триває встановлення усіх обставин події. На території Житомирської області триває сезон полювання на пернату дичину, який розпочався 3 серпня і продовжиться до 3 листопада. На сторінці Державної екологічної інспекції Поліського округу у соцмережі зазначають, під час роз'яснювальної роботи у частині дотримання вимог природоохоронного законодавства було виявлено кілька порушень. Більшість мисливців мали необхідні дозвільні документи, але знайшлися і такі, які до відкриття сезону не отримали відстрільну картку для полювання на пернату дичину. Полювали з мисливськими собаками без відповідного паспорту на них. Найчастіше порушення, які фіксувалися, це полювання у межах населених пунктів, перебування в мисливських угіддях без документів на право полювання, які мисливець повинен мати при собі. На час відкриття сезону полювання до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу притягнуто 6 осіб. Про це повідомили в екоінспекції. Кожна 8 тонна українського меду збирається саме з пасік Житомирської області. Усі бджологосподарства регіону виробляють до 8 тисяч тонн меду на рік. Житомирщина є лідером з виробництва меду та різноманітної продукції бджільництва. Департамент агропромислового розвитку та економічної політики ОДА інформує, що середня продуктивність пасік на Житомирщині складає 41 кілограм солодкої продукції із бджолородини. Натомість по Україні цей показник не вищий за 24 кілограми. З метою популяризації споживання продуктів бджільництва у Житомирі 9 серпня на вулиці Михайлівській відбудеться обласний ярмарок меду. Пасічники області представлять на ярмарку свіжозбний мед із різних медоносів – прополіс, квітковий пилок, забрус, віск та маточне молочко.
Житомирський рятувальник Богдан Кухар став кращим серед спортсменів України з пожежно-прикладного спорту. Він показав найкращі результати в останньому випробуванні серед рятувальників 100-метрівка з перешкодами. Команда житомирських рятувальників у числі 16 команд з усіх регіонів України змагалася за першість Кубку України із пожежно-прикладного спорту. Упродовж двох днів спортсмени проходили різні випробування: підйом штурмовою драбиною у вікно 4-го поверху навчальної вежі, пожежна естафета 4x100, бойове розгортання та 100-метрівка з перешкодами. Завдання пожежно-прикладного спорту – розвивати у рятувальників здібності, що сприяють боротьбі із вогняним лихом. І саме тут є можливість продемонструвати не лише власну спритність та силу, згуртованість команди та особисту майстерність, але і сутність своєї професії. Житомирянка Тетяна Курило у складі національної збірної України 45+ виграла чемпіонат світу з баскетболу серед ветеранів, який на початку серпня відбувся в Фінляндії. На старті турніру українки виграли групу А, здолавши позачергово збірну Росії та Еквадору. На шляху до фіналу збірна України здолала Литву та розгромили Фінляндію. А у вирішальному поєдинку наша збірна виявилася сильнішою за команду Польщі, вирвавши непросту перемогу з рахунком 69-60. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!